повітрі вже пахне весною, та зима ще не хоче виступатись. Хоч березовий гай під горою і вмаївся дрібною травою, в дебрах сніг лежить, як білі лати. Між корчами цвітуть первоцвіти, сір струмками біжать зимні води. Вже дудки з верби скрутили діти, і нож грати, нож тобі трубіти. Аж луна по чорнім лісі ходить, і хотілось би тобі, не знаю чому, зрісти з воза і полями йти, і кожне дерево обняти в гаю, і цілувати кожну квітку приручаю, і до землі припасти, як до мами. Земле моя ти рідна, люба нене, вітай мені із святами, з весною, покрий це збіжжя лавою устою, хай буря мимо йде понад тобою, і хай ім'я твоє буде благословенне. Зрости в своїм родючим чистім лоні, кожнісіньке зерно, що сівні упаде, хай приберуть тебе сади, левади, тихий мир між нами сяде, благословенні хай будуть спрацьовані долоні. Давно колись із щирих уст дитини оце бажання плило ген до Бога. А нині, ах, яка важка дорога, як ця земля спустошена і вбога, як цей люд страждає важко й гине. А все ж таки і нині я думками до хати їду на великі свята і веселюся першими квітками. Цілую землю щирими устами, кого не стріну, вітаю ніби брата. Мої ж ви рідні, мов з Христа і зняті, покладені в нову чужу могилу, хоч банкетують в нашій рідній хаті. Тріумфом п'яні вороги завзяті, не в них, а в нас я чую вічну силу. Прийде момент, відвалиться плита, а воїни озброєні брехнею упадуть ниць. Здійметься правда збита, скатована, рядном смертельним вкрита. Зніметься, встане, світ піде за нею,